цьому тижні Верховна Рада України ухвалила закон про внесення змін до бюджетного кодексу, який надасть місцевому самоврядуванню додаткові інструменти для залучення коштів на ремонт доріг. Депутатська група «Довіра», позицію якої озвучив Валерій Лунченко, системно підтримує всі законопроекти, направлені на розвиток місцевого самоврядування, децентралізацію та фінансову самостійність місцевих громад, проголосувала і за цей проект. Законопроектом передбачено можливість субвенції для органів місцевого самоврядування на погашення місцевого боргу, а також спрямування субвенцій на погашення та обслуговування місцевого боргу за місцевими внутрішніми запозиченнями. Зокрема, запропоновано доповнити напрям спрямування коштів Державного дорожнього фонду. Цим законом ми даємо можливість місцевим органам самоврядування залучати додаткові кошти для побудови місцевої дорожньої мережі. А дорога – це життя. Всі ми прекрасно знаємо, це та можливість, коли швидка допомога, пожежна машина може дістатися до віддалених куточків нашої країни, до віддалених сіл і селищ, для того, щоб надати і забезпечити можливість повноцінно функціонувати нашим жителям, нашим громадянам України.